Добрий день, любі малята! Розпочинаємо урок читання. На сьогоднішньому уроці ми вирушимо з вами у подорож до дельфінарію. Та щоб потрапити туди, треба виконати завдання. Тож, пограємо в гру «Впізнай букву, назви звук». Перед вами з'являтимуться букви, а ви швидко називайте звук, який вони означають. Починаємо! І. М. М. О. У. Л. Р. Е. В. А. І. Д. Молодці! Справилися з завданням, мандруємо далі. Послухайте загадки. Про кого в них йдеться? Ці розумні свистуни всім відомі з давнини. Здогадатись ви повинні, в хвилях граються. А ще одну. Спритно плаває, пірнає, іноді і нас катає. В морі він такий один. Здогадались хто? Так, дельфін. Тож сьогодні ми помандруємо з вами в подорож до дельфінарію, де мешкають дельфіни. Працюємо далі. Вивчимо з вами скоромовку «Два дельфіни». Послухайте її. Два дельфіни 10 днів дивували дітлахів. Промовимо її спокійно, повільно, разом зі мною. Два дельфіни 10 днів дивували дітлахів. Спробуємо швидше. Два дельфіни 10 днів дивували дітлахів. А тепер ще швидше. Два дельфіни 10 днів дивували дітлахів. Поставте відео на паузу та потренуйтеся в промовлянні скоромовки. Молодці! Які звуки найчастіше зустрічалися в цій скоромовці? Правильно, це звук «д» та звук «д». В якому зі слів є м'який звук «д»? Назвіть його. Молодці! Це слово «дітлахів». А ми продовжуємо нашу роботу. Пригадайте, назвіть, в яких словах може зустрічатися звук «д» або звук «д». Додайте ще й свої слова. Молодці! Це може бути і дорога, директор, долоня, двері, дитина, помідор, холодильник, будинок, схід, захід. Отже, ми вже знаємо, що звуки «д» та «д» можуть зустрічатися як на початку слова, всередині, так і в кінці. А зараз з вами прочитаємо склади з вивченими звуками. Читаємо разом. Да. Ада. До. Одо. Ду. Уду. Ди. Іди. Ді. Іді. Де.
Еде. Поставте відео на паузу та прочитайте ще раз самостійно. Працюємо далі. Продовжуємо читати склади. Ад, дад, од, дод, уд, дуд, ід, дид, ід, дід, ед, дед. Поставте відео знову на паузу і попрацюйте самостійно. А далі продовжуємо читання складів з наростанням. Тобто ми використовуємо перший склад для читання наступного слова. Працюємо разом. Да, дана, до, дома, ду, дума, ді, діло, ду, дуда. Молодці! А тепер попрацюйте самостійно над читанням цих складів. Продовжуємо читати. Ад, лад, од, нод, уд, руд, ед, мед, ід, вид, ід, рід. Знову поставте відео на паузу і попрацюйте самостійно. А тепер поправляємося над чистомовкою. Намагайтеся чітко вимовляти приголосні звуки. Тож починаємо. Де. Дід козу за ріг веде. Ди. Напувати до води. Да. В діда сива борода. Ді. Кіска теж при бороді. Ду. Поряд з ними теж піду. Повправляйтеся у вимовлянні названих складів. Працюємо далі. Трішечки треба й відпочити. Вітер віє нам в лице і хитає деревце. Вітерець все тихше й тихше, деревце все вище й вище. Листячко затріпотіло, а ми тихенько на місце сіли. От ми й потрапили з вами до дельфінарію. Дельфінарій – це місце, де утримують дельфінів та інших морських мешканців з метою їх вивчення, дресирування та показу відвідувачам. Я прочитаю вам текст, а ви скажіть мені, як ще називають дельфінів? Дельфіни – дуже розумні тварини. За це їх називають
люди моря. Вони доброзичливі, завжди допомагають один одному, не залишаючи в біді. Часто рятують людей, які потопають, захищаючи їх від акул. Тож як ще називають дельфінів? Що ви про них можете сказати? Які вони? А чи доводилося вам зустрічати дельфінів? Розкажіть, як це було? А зараз ми з вами прочитаємо комбінований текст. Ви бачите, що в нього є слова двох кольорів. Слова з синіми кольорами ми можемо читати всі, а чорні будуть для тих, хто вже трішечки більше знайомий з читанням. Тож починаємо. Данило і Дарина прийшли в дельфінарій. Вони дивилися на рибок в акваріумі. Далі вони пішли до водяної арени. Там дельфін Додо і дельфіниха Діді показували виставу. Зупиніть, діти, відео та ще раз прочитайте цей текст. Попросіть допомоги у дорослих. Ви молодці сьогодні. Дякую вам за роботу. До зустрічі!